Завершилася реєстрація на 9-й форум української молоді діаспори, який вперше відбудеться у Хмельницькому з 24 по 29 серпня. Міжнародну подію відвідають представники молодіжних організацій, посольств, народні депутати та гості з різних куточків світу – Грузії, Молдови, Чехії, Великої Британії, Канади. Україну на форумі представлятиме близько 30 молодіжних осередків. Будуть представники близько 20 різних країн світу. Це буде приблизно 50 чоловік діаспорян, молодих людей, які зацікавлені в співпраці з Україною, в розвитку українських традицій в тих країнах, де вони живуть. Влаштовує міжнародну подію Світовий конгрес українських молодіжних організацій за підтримки Міністерства молоді та спорту Хмельницької міської та обласної рад. Впродовж 6 днів на учасників очікує насичена програма, яка складатиметься з двох частин – культурної та офіційної. Заходи відбуватимуться на двох локаціях – у школі мистецтв та в молодіжному центрі. Буде багато навчальних таких тренінгових панелей стосовно розвитку бізнес-інновацій. Питання будуть підніматися стосовно співпраці діаспорян з Україною, допомоги можливої, подальшої співпраці, розвиток бізнес-інновацій. Буде культурний обмін. Головною метою міжнародної події є знайомство та співпраця всіх її учасників в майбутньому. По завершенню форуму планується підписання меморандумів, які насправді будуть спрямовані на продовження співпраці між країнами-учасницями цьогорічного форуму в місті Хмельницькому, нашими молодіжними організаціями українськими. Загалом ми робимо наголос на молодіжні організації Хмельницького і Хмельниччини. За ініціативою організаторів у рамках форуму відбудеться сплав «Дністер-річка-єднання». Молодь впродовж двох днів подолає чималу дистанцію річкою на катамаранах. Це як символ єднання, подолання сумісно перешкод. Вони будуть плисти Дністром, сплавлятися. Починається цей сплав від міста Тернополя, завершується в селі Устя Хмельницької області. Адреналін, молодіжний драйв, пісні, єднання. Карина Нестер, Володимир Паламар. Новини міста.